Гість нашої студії сьогодні Валентин Гладких, політичний експерт. Поговоримо про те, чого чекати від РФ найближчим часом і безпрецедентну підтримку України. Вітаю вас, пане Валентине. Дякую, що завітали до нас в студію. От, власне, побачили ми зараз сюжет. Такий новий формат спілкування НАТО, ЄС, Україна. Для чого це створено? Що там будуть обговорювати? Яку підтримку, яку допомогу ми можемо отримати від цього союзу? Ну, відповідь очевидна. Насправді, створення такого формату пов'язано з тим, що євроатлантичні наміри української держави на сьогоднішній день нарешті вийшли на етап фіналізації. Тобто, я не схильний думати, що тут йдеться навіть стільки про військово-технічну підтримку України. Я думаю, що все-таки основна структура або основний майданчик, на якому це вирішується, це формат «Рамштайн». А цей формат, я думаю, більше пов'язаний якраз з вирішенням тих юридичних, нормативних процедур, які пов'язані з набуттям України повноцінного членства як в Європейському Союзі, так і у НАТО. Тобто, чи пов'язано це також і з підтримкою України? Безумовно, пов'язано. Але в даному аспекті все-таки, мабуть, опосередковано. Тому що ми бачимо, що НАТО, по суті, від самого початку цього конфлікту намагається уникнути безпосередньої участі як структури в конфлікті. Себто держави-члени НАТО допомагають Україні, але НАТО як структура все-таки від цього намагається дистанціюватися. В принципі, також можна зрозуміти, чому. Тобто вони геть не націлені і не палають бажанням там ескалацію конфлікту провести. Ну, їм це, в принципі, їх можна зрозуміти, давайте також не будемо лукавити. Тому це оптимістичний сигнал для нас. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що ані євроінтеграція, ані набуття членства Україною у НАТО неможливі до перемоги України в цій війні. Відповідно, якщо ми бачимо, як наближається вирішення цього питання, це означає, що учасники передбачають і завершення цієї війни, і завершення на нашу користь, бо інакше б, в принципі, такі розмови не починалися. Ну, до речі, Дмитро Кулеба зазначив, що цей формат існуватиме недовго, допоки Україна не вступить в НАТО. До речі, от президент США Джо Байден, він теж розглядає такі варіанти, як співіснування України і НАТО. А наскільки наші партнери, от західні і НАТО, готові допомагати нам? Ні, так вони вже допомагають нам. Тобто тут питання, по-перше, треба сказати і про це. Це допомога безмежна, чи вона може колись закінчитися? Ну, по-перше, треба згадати фразу Зеленського. Він дуже правильно це охарактеризував. Та допомога, яку ми отримаємо від наших партнерів, не є актом благодійності, благочинності. Це є інвестицією у їхню власну безпеку. Тобто треба розуміти, що на сьогоднішній день вони нам допомагають, а ми вирішуємо питання, які мають не тільки регіональне значення, але й глобальне значення для безпеки всього людства, якщо хочете. Про це, до речі, до війни ще писав і Фергюсон, і той же самий Харарі, да, що в залежності від того, як буде цей конфлікт розвиватися, взагалі архітектура безпекова в світі може докрайно змінитися. І вектор розвитку людства також може докрайно змінитися. Тому треба розуміти, що вони будуть допомагати нам стільки, скільки буде необхідно для того, щоб зберегти ті правила гри, ту безпекову архітектуру, яка за великим рахунком і уможливлює існування людства в такому вигляді, в якому ми маємо, планетарної цієї цивілізації. Тому є певна, як би сказати, архітектура, безпека, там світовий порядок, як часто говорять. Є сили, які зацікавлені в тому, щоб цей світовий порядок зберегти. Ну, є сили, які зацікавлені і не приховують, що вони хочуть цей порядок зруйнувати. Вони не приховують цього, вони говорять, ми не хочемо, нас це не влаштовує, ми його до основання, а затем. Ну, а є сили, які зацікавлені в збереженні цього порядку, але хочуть змінити своє місце в цьому порядку. От, наприклад, якщо там Іран не приховує свого бажання зруйнувати, тобто цей порядок. Північна Корея говорить, що вона абсолютно не готова миритися. ІДІЛ, Аль-Каїда, тобто вони не приховували, що нас не влаштовує цей світ. Ми хочемо його переробити на наш смак. Тепер туди додалася ще Російська Федерація.
Ну, а є, наприклад, Китай. Я не думаю, що Китай хоче зруйнувати світовий порядок. Китай хоче змінити свої позиції в цьому світовому порядку, десь посилитися. Ну, зрозуміло, що на сьогоднішній день, ну, мені здається, що та архітектура, яка склалася після Другої світової війни, то ООН, НАТО, всі ці ОБС, є багато інших структур, ну, вони просто віджили своє. Ну, тобто, вони виконували певну роль в певних конкретно історичних обставинах. Конкретно історичні обставини змінилися. Відповідно, виникла необхідність якось це все трансформувати. Але, повторю, не обвалити, не завалити, не зруйнувати, а трансформувати. І на сьогоднішній день я потрібно, що те, що ми сприймаємо там як звільнення своїх територій, як відновлення територіальної цілісності державного суверенітету, як притягнення винних у злочинах проти людяності і військових злочинах, як необхідність відбудувати Україну. Тобто це ті задачі, які поставив, ну, а точніше не поставив, поставив, мабуть, сам український народ, артикулював президент України. То я думаю, що, ну, для нас це так виглядає. Але для європейців, для НАТО, для світу це виглядає дещо інакше. Да? Тобто право Росії вето в Радбезі ООН. Ну, ми ж розуміємо, не тільки ми тепер розуміємо, а всі розуміють, що за такої архітектури, за такого підходу, ну, в принципі, будь-яка держава, яка є членом постійним, да, Радбезу ООН, має право вето, може вивести себе за будь-які норми права міжнародного і зловживати цим. Зрозуміло, що це не буде так функціонувати. Ну, якщо сьогодні буде порушена територіальна цілісність і державний суверенітет, ну, це означає, що завтра інші держави спробують так само вчинити з іншими своїми сусідами. Ну, чи ми хочемо, щоб такі конфлікти стали нормою? Ну, бо вони рано чи пізно закінчаться глобальною війною, світовою війною. Да? Тобто вони будуть спочатку регіональними, потім далі, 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 зрештою закінчаться глобальною катастрофою. Чи хочемо ми цього? Ні, не хочемо. Далі, якщо сьогодні злочини, які скоюють російські військові і російське військово-політичне командування, залишаться непокараними, це буде своєрідним карт-бланшем для інших політичних режимів, які скажуть, о, виявляється, так можна. Ну, дурний приклад, дуже заразливий. Тому повторюся, що нам буде допомагати всі ті, хто зацікавлений у збереженні того ладу, який сьогодні є. І треба розуміти, що саме цей світовий порядок уможливив такий стрімкий розвиток людства. І саме завдяки цьому, ну, порядку, так, він має диспропорції, якісь там, десь навіть дискримінаційні, я закінчу, дивіться. Але завдяки ньому мільярди людей кардинально змінили рівень свого життя на краще. Оце треба розуміти. А багато хто досі цього не може зрозуміти, що нинішній світ, який є прекрасним, ніколи люди не жили так добре, як сьогодні. Ну, треба просто це чесно визнавати. І це сталося саме завдяки тому, що ця архітектура існує. Якщо хтось хоче її зруйнувати, ну, то я думаю, що бажаючих її зберегти значно більше, ніж бажаючих її зруйнувати. А як на цю архітектуру впливає, от, вплинула, а можливо ще впливає візит Джо Байдена в Україну? Тому що про нього, ну, ніхто не знав, да? Для всіх стало ніхто несподіванкою. Не знав, да. Який це сигнал для всіх? Ну, Америка просто продемонструвала вкотре, що вона намагається далі зберігати світове лідерство і бути провідником у цих от ідеалів там свободи, ідеалів демократії. Я говорив, що це слово так трошки затерли, воно втратило свій блиск, але не втратило свого значення. Ну, і треба розуміти, що Сполучені Штати Америки були лідером вільного світу, да, у цьому протистоянні глобальному Схід-Захід. І на сьогоднішній день вони, ну, так само, принаймні ті ідеали, які вони сповідують, мені значно ближче, ніж ті ідеали, які сповідують ті, хто проти них. Да, тобто я не готовий, я не знаю, там, жити за принципами Аль-Каїди, да, чи Північної Кореї, чи навіть Російської Федерації. Та навіть в принципі і Китаю, да, тобто з його достатньо суворими практиками контролю, ну, також не дуже приваблюють. І тому, да. І Байден вкотре проказав, от його дуже часто ж йому закидають, що він там слабкий лідер, десь там йому бракує мужності, що Сполучені Штати Америки все-таки повинні займати більш рішучу позицію на світовій арені. Ну, і він просто продемонстрував, що він може це робити, що він здатний виконувати лідерські функції. Ну, а якщо порівняти, ну, Сполучені Штати Америки і, ну, цю от лупу, яка займає достатньо велику територію на планеті Земля. Ну, я думаю, що зрозуміло, ну, якби, на чию користь баланс в даному аспекті сил. І всі ці тявкання у своїх зверненнях, да, у цього кремлівського
лідери, ну вони виглядають просто жалюгідно. Ну тобто, як би сказати, якщо б це не було для мене ще особистим, то я б навіть, може, і поспівчував тому, наскільки він виглядає. Він мені нагадує, знаєте, цю пісню з фільму «Асса» радянського пізнього, да? Там була пісня про старика Козлодоєва. Ну, про те, що він в мокрих штанах ползет в сортир. Мені здається, що краще ілюстрації, ніж виступ Путіна до цього. Якщо б знімали кліп, оце виступ Путіна ідеальний. Давайте ми до цієї теми ще повернемося. Стосовно візиту Байдена, стосовно того, наскільки нас тепер і Європа, і члени НАТО бачать в організації, взагалі, які перспективи? Та майже 100%. Ну, тобто, не, я можу сказати, 100%. Ну, але те, що вони на сьогоднішній день найвище за всю історію існування як цих організацій, так і української держави. І другий аспект, що вони на сьогоднішній день, ну, скажімо так, ймовірність того, що вони реалізуються, значно вища, ніж ймовірність того, що цього не станеться. Ну, тобто, да, тобто, це ж люди говорять, знаєте, як у Білявки запитують, яка ймовірність в Нью-Йорку зустріти динозавра? Воно каже 50 на 50, або зустріну, або не зустріну. Ну так от, ймовірність вступу України до НАТО і до ЄС, це не 50 на 50, да, що типу, або вступимо, або не вступимо. Ну це швидше, ну щонайменше, там, я не знаю, там 70, та мабуть і більше, може там 85 на 15. І я, чесно кажучи, слабо собі уявляю ці от 15%, які можуть нам завадити. Ну 15% ймовірності мається на увазі. Тому головне, що ми можемо зробити висновок, наразі є політичне рішення, і політична згода. Ну, тобто політичні еліти європейські, там світові, змирилися з тим, ну, що Україна таки має стати членом НАТО і стати членом Європейського Союзу. Подобається їм, чи щиро є їхнє бажання. Да? Тобто це все другорядні речі. Головне, що вони з цією думкою вже зжилися, якщо так можна сказати. Ну все, тому я схильний думати, що це питання на рівні концептуальної визначеності закрита. Тепер це питання просто переходить в площину практичної реалізації. І треба чесно також визнавати, що практична реалізація також є доволі складною і також може забрати певний час. Щоб не було цих отож ілюзій. Ну, Зеленський, наприклад, казав, що це може забрати там 3 роки, здається. Кулєба сказав 2 роки. Ну, я не зможу рік взагалі займе. Тобто тут від багатьох інших чинників ну, залежить. Головне, що це неминуче наразі. А от Путін змінився? От він бачиш, що світ змінюється, що на його боці, ну, зараз майже нікого немає. На його боці нікого немає. Принаймні, ніхто не хоче відверто декларувати своє перебування на його боці. Ну, тобто, Іран, коли йому говорять про те, що нафіга ви поставляєте там зброю, да? Він говорить, ні, це не ми, це не наше, ми ні, це не, взагалі не хотімо. Те саме Північна Корея. Тобто, всі, в принципі, намагаються казати, ні, це не. Навіть Білорусія. Ну, яка втягнута на білоруський режим, і ті доволі обережно. Да, там максимально намагаються, як би сказати, дистанціюватися. Вони просто не можуть дистанціюватися, але принаймні намагаються. Тому ну, в даному Росія є абсолютно самотньою. Ну, хіба що Аль-Каїда могла б її підтримати. Ну, хіба що, я не знаю, там ІДІЛ міг би підтримати. Так і навіть для принципових ІДІЛу і Аль-Каїди, ну, російський політичний режим є також ворожим. Навіть Талібан, да? Тобто, м'яко кажучи, не дуже воліє. Хоча також відверто декларую, що вони проти нинішнього світового порядку. Тобто, тут є ще дуже важливий момент. Виступати проти нинішнього світового порядку і підтримувати Росію – це не синоніми. Тобто, Росія, безумовно, зараз хоче, знаєте, навколо себе згуртувати всіх ображених і опущених. Ну, але навіть, по-перше, не всі ті, кого вона хоче там згуртувати, вважають себе ображеними і опущеними. Це вони так в Росії сприймаються. І для них також є перспективи. Тобто, для Ірана є абсолютно інші альтернативні сценарії розвитку. І для Північної Кореї. І, в принципі, їм ці сценарії доведені. І вони можуть цілком рухатися. Ну, ще один аспект, це от вони намагаються згуртувати оце всі, типу, постколоніальні країни. Що от всі ображені, ви там страждали від імперіалістичної політики. Да? От вони в Африку постійно туди цю їздять. Ну і це також не спрацює. Ну, тому що навіть там є абсолютно осяжні і реальні пропозиції, на які можна пристати і стати цивілізованою країною. Нащо? Куди веде Росія? Куди сьогодні веде світ Росія? Що Росія може запропонувати світу? От вони постійно розказують, що все, там нема багатополярного однополярного світу, що там все ліберальна демократія – це не єдиний сценарій. Окей, яка є альтернатива? Ну, що ви пропонуєте? Пропонуєте, що, кілограм пельмені за мобілізованого вашого ж? Мені здається, що це точно. Навіть для іранців
і Північної Кореї, ну і на Північній Кореї може кілограм пельмені і вам має якусь там життєву необхідну ціну, я не знаю, не готовий говорити. Тому ну, Росія реально в цьому протистоянні є реально самотні. Давайте детальніше поговоримо про те, що вчора сказав Путін, але спочатку подивимося короткий сюжет. Абсурдність, безповідальність і розчарування. Так, західні політики прокоментували послання президента РФ до федеральних зборів. Напередодні Володимир Путін 2 години виступав перед російськими законотворцями. Щорічна промова, яка зазвичай передбачає окреслення векторів розвитку держави цьогоріч, містила лише старі виправдання, нові погрози та пропаганду. З найпомітнішого Путін оголосив про вихід з російсько-американської угоди про контроль над стратегічним наступальним озброєнням. Які висновки з промови зробили лідери цивілізованих країн у матеріалі Ольги Жедецької? Частина мого серця сподівалася, що Путін скаже інші слова. Те, що ми почули, звичайна пропаганда, але факти інші. Так промову російського президента прокоментувала італійська прем'єрка Джорджія Мелоні. Напередодні урядовиця відвідала сплюндровані росіянами Ірпінь і Бучу і пересвідчилася у скоєних окупантами злочинах. З неоковирних виправдань Путіна про загрозу з боку НАТО відверто поглузував очільник литовського МЗС. Габріелюс Ландсбергіс написав іронічний пост у Твіттері. НАТО не перебуває у стані війни з Росією. НАТО навіть не розпочав спеціальну військову операцію проти Росії. Росію б'ють українці, а не НАТО. Це стає незручним для деяких людей, і це видно. Бажання продовжувати війну між рядками путінського послання щитали й естонські та латвійські очільники МЗС. Промова Путіна і його дії демонструють, що Росія хоче цієї війни і буде її продовжувати. Нашою відповіддю має бути ще більша підтримка для України та більший тиск на Росію і Білорусь. Лідер кремлівського режиму Путін у своєму виступі виправдовує нелюдську і жорстоку війну в Україні. Саме контролю над демократичним світом і пограбування права на самовизначення прагнув Путін своєю агресією. Меседж промови зрозумілий. Росія не відступила від своїх стратегічних амбіцій і продовжить загарбницьку війну і геноцид. Абсурдними назвав слова Путіна радник Білого дому з національної безпеки Джейк Саліван. Це була війна за вибором Росії, прокоментував він. Висловлювання російського диктатора про те, що так звану спецоперацію, а насправді повномасштабну агресію проти України, Кремль розпочав задля власного захисту. Та найбільше в Європі та США розчаровані рішенням Москви про призупинення участі в договорі про стратегічні наступальні озброєння. Ця угода залишалася останнім двостороннім документом у цій галузі. Підписаний у 2010 році договір обмежує стратегічні носії та ядерні боєголовки РФ і США до 700 і 1550 відповідно. Оголошення Росії про те, що вона призупиняє участь у договорі, є дуже прикрим і безвідповідальним. Ми уважно спостерігаємо, що насправді робить Росія. Ми, звісно, подбаємо про те, щоб у будь-якому випадку ми займали відповідну позицію для безпеки нашої країни та безпеки наших союзників. І в США, і в НАТО наголосили, що залишаються відкритими, якщо Росія передумає. Єнс Столтенберг вважає, що вихід Москви з угоди демонтує всю архітектуру контролю над озброєннями. А в ЄС впевнені, що Путін послідовно руйнує усталений світовий правопорядок. Тож це ще один сигнал Європі – бути готовою до будь-якого повороту. Оголошення Росії про призупинення договору є ще одним доказом того, що Росія руйнує систему безпеки, яка була побудована після закінчення Холодної війни. Тому ми повинні працювати в короткостроковій перспективі на швидке забезпечення боєприпасами. І ми повинні почати думати про те, якою буде майбутня система безпеки. Занепокоєння висловили й ООН. Там вважають це загрозою для всього світу. У Кремлі ж відповіли, що повернення до угоди не виключають. Проте, мовляв, не робитимуть цього на догоду США. Ольга Жедецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини. Валентин Гладких, політичний експерт, сьогодні у нас в студії. Пане Валентине, ну от те, що наговорив Путін, мені здається, він кожного разу говорить одне і те ж, просто перефразовують трохи. Але от те, що Росія
призупинила свою участь у цьому договорі, угоді про контроль над стратегічним наступальним озброєнням. Це от дуже такий цікавий момент. Невже Росія починає холодну війну? Росія насправді робить певну подачу, і вона сподівається, що певні політичні сили в Європі і в Штатах її підхоплять. І ми бачили вже заяви Трампа. Ну, да, і вони сподіваються, що вони лякають, що якщо ви продовжуєте підтримувати Україну, якщо ви продовжите цю позицію, то це буде вести до зростання напруги в світі, і все це може фіналізуватися, зрештою, ядерною війною і ядерною зимою, і ми всі загинемо. То чи вартує, там, грубо кажучи, щось для всього того, що може статися? Ну, але вони глибоко помиляються, тому що навіть Радянський Союз, навіть весь Східний блок, Варшавський договір, не мали паритету з Західним світом. Ані в плані економіки, ані в ресурсному плані, ані в плані навіть ядерних озброєнь. Ну і в плані технологій. А нинішня Росія в її жалюгідному стані таки поготів, яка може бути холодна війна. Ну є взагалі базові положення просто конфліктології. Конфлікт можливий лише між рівними суб'єктами. Ну, якщо суб'єкти не рівні, конфлікт в принципі неможливий. Тому, ну да, Росія, коли це нібито позиціонує себе як сторону конфлікту з Заходом, вона нібито підвищує, ну, свій статус, що я можу собі дозволити конфліктувати з Заходом, я є там центром сили чи полюсом. Ну, насправді всі прекрасно і до війни навіть розуміли, що Росія в кращому випадку є регіональною державою, що жодного потенціалу на глобальне або на лідерство на глобальному рівні у неї немає. Ну, та пусть далі, ну, тішаться. Ви хочете розпочати гонку озброєнь? Ну, як то кажуть, успіхів. Тобто, чи їхня економіка може потягнути взагалі гонку озброєнь на сьогоднішній день? Ну, тобто, чи можуть вони порівняти просто ВВП, хай складуть, да, тобто, формат «Рамштайн», і свій ВВП поставлять туди? А хто може їм допомогти в цій гонці? Ніхто. Ну, знову ж таки, залежить, що вони можуть допомогти, ну, якби, хто їм, що вони можуть запропонувати. Я думаю, що насправді їхній наступний етап може бути, і це шлях у нікуди, це вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, ядерних технологій. Оце дійсно може змусити когось занервувати. Але це водночас просто поставить, ну, остаточний цей хрест на будь-яких можливостях якоїсь дискусії чи перемовинах з російським політичним режимом. Це буде свідченням остаточної неадекватності. Ну, все, про що далі можна говорити. Ну, хай віддадуть Ірану ядерні технології, наприклад. Можуть передати там Северну Корею, ну, якісь боєголовки ядерні з носіями. Ну, можуть вони це зробити? Ну, гіпотетично можуть, бо в них це є, і якось вони можуть туди це дати. Ну, а далі? А де їм гарантія, що ці суб'єкти після того, як отримують, ну, всі ці види озброєнь, використають їх саме так, як хотілося б росіянам? Далеко не очевидний факт. Тому і я схильний думати, що ці всі заяви і ці жести, вони є просто, ну, проявом слабкої позиції, а не сильної позиції. Тому хай тішаться, хай тішаться. Я повторюся, все, що вони можуть зробити, вони роблять. Якщо вони щось не роблять, це означає, що вони не можуть цього зробити. От і все. Тому всі ці страшилки, що ми ще не починали, у нас там ще, слухай, це все байки на кшталт того, що я тебе ще поймаю. А Китай може допомогти Росії? Я думаю, що Китаю немає сенсу допомагати Росії, тому що Китай дивиться на Росію не як на потенційну здобич. І я думаю, що якраз доля Росії вирішується в тому контексті, щоб це не призвело до посилення Китаю за рахунок Росії. Ну, тобто, треба розуміти, що територіальне посилення? Ну, баланс сил, тобто, ну, і територіально, і, я не знаю, там, ресурсно, в багатьох аспектах, навіть політично просто. Ну, до речі, на Мюнхенській конференції безпековій, там кулуарно обговорювали, що Росія, так, як вона зараз існує, далі існувати не може. Ну, вона вичерпала потенціал. Рано чи пізно її треба буде розколоти. Наскільки ні, це можливо? Дивіться, я би не так не ставив питання. По-перше, коли ми говоримо, що хтось хоче там розколоти Росію чи знищити Росію, це означає лити воду на млин російської пропаганди. Бо це їхній політичний режим постійно розказує своїм громадянам про підступний Захід, який хоче знищити російську державу. Захід, як це не парадоксально, завжди був зацікавлений в тому, щоб російська держава існувала. Просто був зацікавлений в тому, щоб російська держава була гарантом безпеки.
Ну, на дуже великих обширах Євразії, в дуже неспокійному регіоні. А натомість Російська Федерація чомусь вирішила, що вона буде джерелом небезпеки. Ну, тому, да, на сьогоднішній день виникає проблема, ну, що з цим всім робити. Але я повторюся, що мети, там, знищити Росію, ну, ні у кого немає. Тобто, чи може Росія зникнути? Ну, може, в силу внутрішніх органічних процесів, як зник Радянський Союз. Ну, бо у нас же Радянський Союз розвалили. Радянський Союз не розвалили. Радянський Союз розвалився. Ну, якщо його хтось і розвалив, то це та політична еліта комуністична, комсомольська, які пересіли з чорних вогнів на чорні мерседеси, включно з Володимиром Володимировичем Путіним, який був так само одним із авторів розвалу Радянського Союзу. А зараз вони розказують про те, що якийсь там підступний захід. Згадайте, як Радянський Союз розвалювався. І скільки зусиль тоді довелося докласти цивілізованому світові, щоб той розвал, ну, не відбувся, ну, максимально кривавим, грубо кажучи, а навпаки стабілізувати і вирішити безпекові виклики, ну, дати адекватну відповідь на безпекові виклики, які тоді виникали. Тому повторюся, що в цьому контексті, безумовно, буде необхідність. Вона об'єктивна є, не тому, що хтось хоче чи не хоче. З чого може початися розвал Росії? Тільки він, будь ласка, коротко. Якщо дуже коротко, з нездатно, як писав Тойнбі, з нездатності дати адекватну відповідь на виклики часу. Все, тобто криза управлінська, якщо хочете. Все, тобто вони не можуть зараз вирішувати ті проблеми, які перед ними постають. Все, далі катастрофа, ну, колапс. Причому я схильний думати, що, ну, Російська Федерація рухається в бік реального колапсу, просто банального схлопування. Ну, а чи з цим пов'язані певні ризики? Так, з цим пов'язані певні ризики. Я думаю, що на сьогоднішній день, ну, дуже багато хто в світі над цим працює. Як мінімізувати всі ті потенційні ризики, які можуть виникнути в результаті колапсу, по-перше, путінського режиму, а він, в свою чергу, може потягнути за собою і колапс російської державності. А це, в свою чергу, може потягнути за собою неконтрольовані процеси на величезних обширах. Тому тут, знаєте, так дуже обережно треба це робити, а не так, що просто хай воно все завалиться, а куди полетить труха, грубо кажучи, і уламки, нібито це нікого не цікавить. Цікавить. Пане Валентине, дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую за запрошення. Гарного вам дня, будемо чекати вас ще. До зустрічі. Це був Валентин Гладких, політичний експерт.